Там з'явився червоний кружечок? Так. Доброго дня. Ми нарешті починаємо курс, про який я мріяв вже 3 роки, який я планував, який я вибудовував. Ось, тому ви усі будете страждати, як звичайно. Значить, цей курс має назву... Основа аналізу огляду. У вас цього семестру хет-трік. Ви одночасно будете вивчати обчислювальну алгебру, основу аналізу алгоритмів та теорію складності. Це, ну, фактично 3 підрозділи однієї наукової дисципліни, яка... ну, це такий собі фундамент для комп'ютер сайенс. Тобто ви будете досліджувати, що можна обчислювати, як це можна робити і наскільки швидко, або наскільки ресурсозатратно. Для вас цей курс є продовженням курсу алгоритмів та структур даних, який був минулого семестру, та курсу комбінаторного аналізу. Для широкого загалу, ну, я буду щось робити, щоб було зрозуміло і без попередніх дисциплін. Що включається в цей курс? Ну, знов таки, у мене лекцій мало, а матеріалу багато. Ось. Тому він місцями буде дуже оглядовий. Місцями ми будемо щось детально досліджувати. Ну, фактично, ми будемо розглядати методи побудови алгоритмів і методи аналізу алгоритмів. Аналіз алгоритмів включає в себе 2 напрямки. Це фактично доведення коректності алгоритмів. Це ми будемо так швиденько. І дослідження ефективності алгоритмів. Ефективності з точки зору витрат певних ресурсів. В першу чергу часу. В другу чергу пам'яті, а в третю вже екзотичні методи, які ми, можливо, десь на якось торкнемося. Ось. Що вам треба знати? Перше, література, власне, на якій я побудував цей курс. Алгоритми построєння і аналіз. Це отакесенька книженція, 1500 сторінок, де так. Місцями також доволі поверхово, а місцями детально розписаний цей напрямок. Окрім цієї товстої книжки, є ще окрема книжка Кормана «Вступ до аналізу алгоритмів», вона там 200 сторінок, вона простіша для першого ознайомлення з напрямком. Мистецтво програмування. Це 4 книжечки по 1500 сторінок кожна. І 4-й том наразі вийшов лише том 4А, ще будуть тома 4B, 4C, а потім ще том 5, том 6, том 7. Багато років до них дукнуто, щоб він зарешив свою справу. Для нас цей 4-томник наразі є додатковим, тому що Кнут дуже детально, дуже прискіпливо досліджує ті алгоритми, які описує. До такої степені деталізації ми не дійдемо, але ви повинні знати, що воно є, і знати, що читати, а чи що. Сергій Абрамов, лекції про складність алгоритмів. Це малюсенька, така тонесенька книженця, видана
Московським центром незалежної освіти. Вона більш пристосована, власне, до нашого курсу, бо Абрамов пише для математиків. Там саме математичні аспекти аналізу алгоритмів. В той час, як у Кормана, там аспекти для програмістів. Тобто там більше практичний підход до аналізу. Так. Канадія Левітян, і тут на мене якесь затемнення знайшло, я не пам'ятаю назви. Ось. Але ну, також там вступ до аналізу алгоритмів якийсь. Ось. Це ще одна окрема книга. Вона трошки інакше, знов таки, описує це все, аніж попередньо. Так, ну і ще що треба. Курс основи аналізу алгоритмів на Прометеусі авторства Олексія Начимовського, який я також рекомендую. Ось. Але він із нашим курсом буде перекриватись ну, наполовину, скажімо. Бо Олексій створював цей курс за Корманом, тобто там більше практичних прикладів, більше практичного застосування. У нас буде трохи більше математичного. Да? Тобто, крім цього, є ще багато всіляких джерел. Тобто є книжки, є онлайн-курси, є там якісь окремі лекції з основи аналізу алгоритмів. Ну, я це все рекомендую для дослідження. На. Добре. Олексій, традуйся.